Дорогі друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на будівельному майданчику Великого залу. Пройшло трішечки часу і накопилось ряд гарних новин для вас, і ми хочемо з цими новинами вас ознайомити. На сьогоднішній день змонтовано металоконструкції загальною вагою в 142 тонни. Як ви бачите, ми повністю вже змонтували весь балкон, також ми конструкції даху майже 50% змонтували. І залишилось більше 100 тонн домонтувати даху. На цю хвилину змуровано стін разом газоблок та кирпич 330 метрів кубічних. Загальною вагою з клеєвою сумішю 447 тонн. Також ми вже замовили та оплатили металопрофіль Т-92 загальною площею біля 1700 метрів квадратної на суму 1,5 мільйона гривень. Ми очікуємо до кінця листопаду поставку з завода металопрофіля. Також ми якраз маємо змонтувати всі металоконструкції і почнемо накривати профілем каркас нашого даху. І до нового року ми плануємо накрити вже наш великий зал, а також будемо не зупинятися в забудовці зовнішніх стін.